Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Їх тут чекали. Приїжджайте ще, називається. Ми вас тут зустрінем гарячими обіймами. Лучше отказывайтесь и сидите семьями, потому что вас здесь хорошего ничего не ждет, кроме смерти. Отвечаю, просто приезжаю сразу, контракт на увольняюсь прям сразу, если вернусь. Росіяни масово відмовляються воювати в Україні. Ну, за оцінками західної розвідки, сухопутна компонента російської армії втратила вже приблизно до 30%. Станом на зараз у війні з Україною російські окупанти втратили близько 40 тисяч солдат. Орда стрімко рідіє, а отже й охочих йти на вірну смерть дедалі менше. Про це безліч разів ми чули у перехоплених розмовах ворогів зі своїми родичами. І все, у нас батарея практично вся в отказ пішла. Він почав стволом махати, стріляти. Я говорю, вас завалю, якщо не поїдете туди. І все, тут пацаненок їди, говорить, вали, бать гранату, чеку видернув, говорить, ну давай застріли, говорить, мене вместе, говорить, подорвемся, хуй. Все. Про це вже відверто бідкаються навіть скрепоності руського міра. Наші вооружені сили, видимо, зараз не в состоянии по причине очень низкой укомплектованности личным составом в первую очередь. Подчеркиваю, именно личным составом. С техникой тоже не все хорошо, но техника есть, а с людьми плохо. Причому откровенно плохо. Побоюючись рішучого наступу ЗСУ на Херсонщині, окупанти намагаються тікати. Пишуть рапорти на звільнення та навіть біжать у Крим через Арабатську стрілку. Все практично написали в відказ. Вчора сказали, що в штаб армії дадуть, там видно. А я сейчас это сегодня в Телеграм читала там новости. Это 800 военнослужащих России отказались участвовать в боевых действиях в связи с морально-психологической низкой этой. Ну, короче, ну, я понял. Приблизно такая атмосфера, вона у всіх підрозділах, я зараз на півдні знаходжусь. Тут така атмосфера, що вони постійно плачуться в своїх і по радіоефірах, що а де наші, а нас кинули, а в нас скільки то 300-х, а в нас скільки то 200-х, де наше командування, а ми і матом таку війну, треба все закінчувати, якщо не можемо воювати, то що ми тут робимо? Ну, от приблизно от такі настрої. Деморалізація російського війська скрізь. Чому так звана друга армія світу вже давно не тримає стрій? Російські військові вже цілком усвідомлюють, що та місія, яку їм пропонує, нав'язує їхня влада, керівництво і армії, і країни, вона абсолютно не співпадає з тією реальністю, яку вони бачать своїми очима. Отже, війна проти вигаданих нацистів за амбіції кремлівського диктатора неабияк демотивує російських солдат. Я у нього спрашиваю, говорю, ми взагалі ради чого здесь? За Родину. Я говорю, за що? Говорю, за Родину воювали наші діди. А ми, говорю, здесь непонятно для чого. Я не знаю, зачем сюди взагалі не їдуть. І смисл, зачем нас сюди відправляли, тому що ну, тут нет нічого, ніяких нацистів, як говорять, фашистів і от этого всього. Але найголовніший демотивуючий фактор для російських військових – їхні втрати і зброя та вправність нашої армії. Взяти Київ за 3 доби не вдалося. Маячня пропагандистів зіграла із росіянами злий жарт. Непонятно, для чого ми тут знаходимося, блін. Ми тут не можемо виконувати задачу, блін, проти такого противника, як проти нас. Відказники основний відсоток – це так звані контрактники, термін контракту, який до 3 місяці. Тобто 3 місяці сплило, вони прекрасно зрозуміли, що пральну машинку можна і не вивезти, але виїхати самому вантажем 200. І намагаються, скажімо так, уникнути подальшої участі у бойових діях. І за законом вони можуть це зробити. Щоправда, утримувати їх командування намагається погрозами, а кремлівські старці і далі надувають щоки. Ну, натомість після заяв Лаврова про розширення географії так званої спецоперації на інші регіони України, можемо стверджувати, не те, що говорити, а стверджувати, що кількість відказників буде зростати прямо пропорційно.
Тільки згідно з відкритими джерелами у війні проти України відмовилися брати участь майже 1800 солдатів та офіцерів РФ. У лідерах – дагестанці, осетини та буряти, яких росіяни здебільшого використовують як гарматне м'ясо. Частина із них нині перебуває у полоні власної армії. За даними російських правозахисників, їх помістили у так званий спеццентр міста Брянка на Луганщині. Просто кинули на підвал. Таких людей зганяють, їх туди саджають для того, щоб вони не поверталися в Росію і, скажімо, як вони кажуть, не вносили смуту в ряди тих, хто кому іще тільки попереду предстоїть їхати воювати в Україну. Та навіть тиск, залякування чи кримінальні справи не можуть вплинути на стан в армії окупанта. В ротах осталось по 10-15 чоловік. Все, безвыходная ситуация, понимаешь? Просто вообще. У них в штабе, короче, там данные висят, укомплектованность нашей бригады 87%. Прикинь, все делают. Нас тут даже 10% не наберется. Коли вони усвідомлюють, що вони не можуть довіряти своєму керівництву, що те, що говорить керівництво, це абсолютно неправда, фактично руйнується оця перша складова морально-ціннісна. Людина звертається до своїх внутрішніх цінностей. Окей, для мене цінним є життя, моє. На відміну від українців, котрі жертвують своє життя заради інших цінностей. Коли ти маєш сильну мотивацію, коли ти б'єшся за своє, коли ти готовий померти за свою країну, заради того, щоб в перспективі ця країна була, діти жили, а тут уже і помститися вже за те, що відбулось, то, звісно, це той фактор, який просто веде вперед, може вести вперед цілі батальйони, армії і народи. З вірою у перемогу. Ігор Левинок, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».